Нам треба знайти вираз, який би при множенні на мінус 2аб куб дав би 3,2, а в п'ятому степені b в третьому. Розмірковуємо. На що треба помножити мінус 2, щоб отримати 3,2? Як мінімум, це число від'ємне, адже мінус на мінус дасть плюс. Ми можемо поділити 3,2 на 2, то отримаємо 1,6. І 1,6 при множенні на 2 дасть нас 3,2. На що ми повинні помножити а, щоб отримати а в п'ятому степені? Це а у четвертому степені. Б в кубі ми вже маємо. Отже, перевіримо. Мінус 2 множимо на мінус 1,6. Отримаємо 3,2. А множимо на а в четвертому степені. При множенні степенів основа залишається, тобто а. А показники додаються. Тут а в першому степені множимо на а в четвертому, тобто 1 плюс 4, п'ятий степінь. Б в кубі ми вже маємо. Отже, наші вирази співпали. Тож, ми дібрали множник правильно. Завдання виконано.